Апеляційний суд Дніпра скасував вирок суду першої інстанції щодо справи Олексія Цаценка, якого визнали винним у ДТП, що спричинила смерть політтехнолога Сергія Ляшченка. Я нагадаю, наприкінці лютого 2017 року підсудний разом із бізнес-партнером потрапив у ДТП. Авто на великій швидкості влетіло в електроопору. В крові кермувальника експерти знайшли 1,7 проміле алкоголю. 31 липня 2018 року Красногвардійський районний суд Дніпра визнав Олексія Цаценка винним і присудив 6,5 років позбавлення волі. В апеляційному суді сторона засудженого просила скасувати вирок суду першої інстанції і відправити справу на повторний розгляд. Оскільки судді першої інстанції були допущені істотні порушення Конституції України, КПК України, прошу апеляційний суд скасувати вирок Красногвардійського районного суду від 31 липня 2017 року та призначити новий розгляд з підготовчого засідання. Апеляційні скарги захисників обвинуваченого Цаценка задовольнити частково. Вирок Красногвардійського районного суду міста Дніпропетровська від 31 липня 2018 року відносно Цаценка Олексія Вікторовича скасувати та призначити новий розгляд в суді першої інстанції. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою залишити без змін до підготовчого судового засідання, але не більше, ніж на 20 днів. Повідомляю учасників судового розгляду, що даний вирок скасовано в зв'язку з істотними порушеннями вимог кримінально-процесуального закону, які були допущені судом першої інстанції. І тепер держава виплатить компенсацію Олексію Цаценку за надто повільний суд. 17 жовтня Європейський суд із прав людини підтримав скаргу винуватця ДТП щодо надмірної тривалості строку попереднього ув'язнення. Відтак, Україна зобов'язана протягом 3 місяців виплатити Олексію Цаценку 780 євро компенсації. То есть мы идем в первую инстанцию для того, чтобы продублировать то, что уже получили. То есть формально, да, то есть исключительно, потому что те же экспертизы были проведены, свидетели допрошены, то есть мы ничего нового не узнаем об этом. То есть мы будем рассматривать те же самые доказательства, тех же самых экспертов, ну, те же самые экспертизы.